Всім привіт, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні я хочу приготувати круті закуски, а саме тарталетки з грибами у вершковому соусі під сиром. Це буде просто така білкова бововна. Тому прибираємо зі столу і починаємо готувати. Як чистити цибулю? Ріжете її навпіл, потім відрізаєте хвостик, попку. Все, знімаєте оцю саму грязну тему. І вперед, і погнали. Можна вже її шинкувати, або так їсти з салом, що ні. Або може ви просто збочинець, любите її просто так їсти, як яблука. Я, якщо що, не осуждаю. Будь ласка, це ваш вибір. Ви живете, слава Богу, в вільній країні. Ну що, починаємо чистити та шинкувати чесник? Зараз у нас основна задача, щоб ці гриби перешинкувались сюди. Ну, зрозуміли, типа, перейшли, перешинкувались. Ну, ви не лякайтеся, що в нас такі великі шматочки наших грибів. Вони утушкуються і будуть трошки менші. І в наших тарталетках будуть великолепно виглядати. Ну, як бачите, ми вже поставили наш вок на вогонь. Тому ми зараз будемо збирати нашу заправку для наших тарталеток. І буде просто пушка, я вам серйозно кажу. Додаємо олію і починаємо смажити цибулю. Коли цибуля стане золотистою, додаємо гриби та смажимо. Так, ну поки ми смажимо нашу цибулю, я пропоную вам поставити закусєніць цьому відео, підписатися на канал і написати коментарі. Наприклад, яка в мене класна українська. І що я прогресую, я, наприклад, бачу. Здається, що грибів ми додали дофіга, але зачекайте трошки, з них вийде та випорується вся волога. І додаємо вершки і тушкуємо десь хвилин 15. Друзі, давайте не забувати, що в нашій країні йде війна, і нам треба допомагати нашим військовим. В описі цього відео є лінки на всі волонтерські організації, котрі можемо довіряти. Можемо довіряти, блядь, не можу вимовити ніхуя. Так, ну а ми будемо починати збирати наші закуски. Для цього ми зараз потримо сир і будемо змішувати його з грибами в вершковому соусі. Кількість сиру ви можете контролювати як хочете. Якщо ви дуже бажаєте багато сиру, то додавайте багато сиру, ну камон. Ну я думаю, стільки сиру нам вистачить, тому зараз будемо це все змішувати. Беремо ложку і починаємо змішувати. Зрозуміло, як це робити? Це називається перемішування. Сподіваюся, це правильне слово. Є слово перемішування? Ай, добре. Ай, друзі, про чеснок забули. Беремо чесник і додаємо. Так, ну за наявності зелені на моєму столі, ви розумієте, що ми його зараз будемо шинкувати і будемо додавати наприкінці, коли вже достанемо тарталетки з нашої печі і вони будуть вже повністю готові. Це буде як просто ізюмінка така. Так, ну це ми відрізаємо, бо це бадилля, воно нам нафіг не треба. І ріжемо наш окріп. Розрізаємо нашу цибульку і шинкуємо. Ну, як ви зрозуміли, зараз ми беремо тарталетки, будемо їх начиняти нашою заправкою, складати в противінь і в духовку. Тому відчиняємо наші тарталетки, головне собі пальці не відтяпати. Так, нічого дуже сильно не розламати. Ось наші тарталетки, вони великі і доволі такі об'ємні. Тому ми їх будемо, ну, мабуть, нас навіть залишиться ще тарталетки, а заправки не залишиться. Так, ну а зараз ми начиняємо наші тарталетки. Це, в принципі, дуже просто робити. Беремо їх і запихуємо одне в друге заправкою. Насправді цю заправку вже можна їсти. Це сир, це гриби, це вершковий соус. Це вже готова їжа. Бери хліб і їж. Ну а ми ж трошки звращенці, тому давайте зробимо щось поприкольніше.
Ну ось так виглядають наші тарталетки. Ми їх зараз в духовку десь на градусів 180, 10-15 хвилин. Насправді і 5 хвилин вистачить, нам треба просто, щоб поплавився сир. І будемо куштувати. Поїхали. А зараз додаємо укроп і цибулю. Ну, по факту, зелень – це просто украшательство. Вона буде додавати тільки такий свіжий аромат до нашого блюда. Ну, якого блюда? Це закуска. Це просто сирна бавовна якась. Так, ну, бон апетит вам. Це дуже сирно. Гриби, чесник. Це дуже-дуже круто. І це дуже ситно. Таких штучок 5. І, мабуть, навіть я наїмся. Ну, якщо я шаурму спочатку з'їм. Ну, все одно це дуже смачно. Ну, що я можу сказати? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. І пишіть, як вам такі закуски в коментарях. Па-па!